Мої дні течуть тепер серед степу, серед долини, налитої зеленим хлібом. Безконечні стежки, скриті, інтимні, наче для самих близьких, водять мене по нивах, а ниви котять та й котять зелені хвилі. І хлюпають ними аж в краї неба. Я тепер маю окремий світ. Він наче перлова скойка. Стулились краями дві половини, одна зелена, друга блакитна, і замкнули у собі сонце, немов перлину. А я там ходжу і шукаю спокою. Йду. Невідступно за мною летить хмарка дрібненьких мушок. Можу подумати, що я планета, яка посувається разом із сателітами. Бачу, як синє небо надвоє розтяли чорні дихаючі крила ворони. І від того синіше небо, чорніші крила. На небі сонце, серед нив я. Більше нікого. Йду. Гладжу рукою соболину шерсть ячменів, шовк колосистої хвилі. Вітер набива мені вуха шматками згуків, покошланим шумом. Такий він гарячий, такий нетерплячий, що аж киплять від нього срібноволосі вівса. Йду далі. Киплять. Тихо пливе блакитними річками льон. Так тихо, спокійно в зелених берегах, що хочеться сісти на човен і поплисти. А там ячмінь хилиться й тче. Тче з тонких вусів зелений серпанок. Йду далі. Все тче. Хвилює серпанок. Стежки зміяться глибоко в житі. Їх око не бачить. Сама ловить нога. Волошки дивляться в небо. Вони хотіли бути як небо і стали як небо. Тепер пішла пшениця. Твердий, безостий колос б'є по руках, а стебло лізе під ноги. Йду далі. Усе пшениця і пшениця, коли ж сьому край буде? Біжить за вітром, немов табун лисиць, і блищать на сонці хвилясті хребти. А я все йду. Самотній на землі, як сонце на небі. І так мені добре, що не паде між нами тінь когось третього. Прибій колосистого моря йде через мене кудись у безвість. Врешті встаю. Мене спиняє біла піна гречок. Запашна, легка, наче збита крилами бджіл. Просто під ноги лягла співуча арфа і гуде на всі струни. Стою і слухаю. Повні вуха маю того дивного гомону поля, того шелесту шовку, того безупинного, як текуча вода, пересипання зерна. І повні очі сяйва сонця, бо кожна стеблина бере від нього і назад вертає відбитий від себе блиск. Раптом все гасне, вмирає. Здригаюсь. Що таке? Звідки? Тінь? Невже хтось третій? Ні, тільки хмарка. Одна хвилинка темного горя і вмить усміхнулась направо. Усміхнулась наліво, і золоте поле махнуло крилами аж до країв синього неба. Наче хотіло злетіти. Тоді тільки передо мною стала його безмежність. Тепла, жива, непереможна міць. Вівса, пшениці, ячмені, все-се зіллялось в одну могутню хвилю. Вона все топить, все забирає в полон. Молода сила тремтить і пориває з кожної жилки стебла. Клекотить в соках надія і те велике жадання, що його звати плодючість. Я тільки тепер побачив село.
нужденну купку солом'яних стріх. Воно ледве помітне. Його обняли й задушили зелені руки, що простяглися під самі хати. Воно заплуталось в ниві, як в павутинні мушка. Що значить для тої сили оті хатки? Нічого. Зіллються над ними зелені хвилі й поглинуть. Що значить для них людина? Нічого. Он вийшла в поле дрібна біленька цятка і потопла у нім. Вона кричить, співає і робить рух. Німа безвладність просторів все се ковтнула. І знов нічого. Навіть сліди людини затерті й закриті. Поле сховало стежки й дороги. Воно лиш котить та й котить зелені хвилі і хлюпає ними аж в краї неба. Над всім панує тільки ритмічний, стриманий шум. Спокійний, певний у собі, як живчик вічності. Як крила тих вітряків, що чорніють над полем. Байдужно і безупинно роблять в повітрі круг. Немов говорять, так буде вічно, так буде вічно. Михайло Коцюбинський, Інтермеццо.